На присадибній ділянці хмельничани Владислав Бігун обрізає останні грона пізнього французького сорту винограду «Леон Мійо». Виноград дрібний та ароматний, і саме з нього, каже садівник, виходить найкраще домашнє вино – запашне і насиченого рубінового кольору. Господар говорить, перепробував різні сорти винограду і на одному не зупинився. Я в пошуці, я шукаю того найідеальнішого, найкращого, найароматнішого сорту, який би підходив під наш клімат, який би не вимерзав, і щоб йому хватало літа, щоб він дозрівав, набирав доброго цукру і доброго аромату. То я маю, напевно, сортів з 20. Із них мені найбільше з темних подобається розіна. Він має мускатний аромат, і він достигає рано. А на вивченні, ой-ой, і маркет, він зашумів в Україні по тій причині, що його вивели в Північній Америці, і він витримує там десь під 40 градусів морозу. У нас навіть немає таких морозів, щоб випробувати. За виноградною лозою, продовжує Владислав Бігун, треба доглядати постійно, інакше пристойного урожаю не буде. А ще дотримуватися технології виробництва. Він особисто, додає, дотримується правила двох чисел. Є 21% цукру, з цього вийде шикарне сухе вино, вже можна зробити. При цьому має бути гарний аромат і колір. Оці дві цифри запам'ятати, вони легко пам'ятаються. При температурі 21, при цукристості 21, виходить добре вино. Родина, каже, її глава ніколи не споживає магазинного вина, бо має вдосталь домашнього на всі свята. На кожній пляшці, показує садівник-винороб, спеціальні пам'ятки, щоб знати, з чого виготовлений напій. Бо господарі виготовляють вино з білого і червоного агрусу, малини, полуниці, чорної і червоної смородини, слив, грушок і сидр із яблук. Цей напій, каже Владислав, несправедливо недооцінений українцями. А найсмачніший домашній сидр виходить із сорту яблук «Сніжний кальвіль». Там гарний баланс цукрів, кислот, ароматів. І весь світ робить сидри, сонячний напій. А саме цей сорт дає дуже гарний сік і дає дуже гарне вино. Іменно сидри з нього виходять найкраще. За його словами, домашні п'янкі напої не слід вживати в великих кількостях. Тоді, каже, вони лише зашкодять здоров'ю. 100 грам вина, не літра, 100 грам вина до такого мужика вечором – це класно. Технології виробництва, розповідає винороб-садівник, не тримає в таємниці. Перебрані потовчені ягоди мають бродити не менше 2 місяці у теплі. Праці багато. Переливаю, знімаю з осадка, а за зиму – за 3 рази. Я хочу, щоб воно було ідеально красиве, прозоре. Як люба праця. Як ти довше працюєш в ній, то ти йдеш до вищих етапів, до майстерності. Ну і тут я ще не майстер. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.